Вітаю вас, мої дорогенькі. Ну що, будемо дивитися подаруночки від вищих сил для вас. Хочу подивитися дуже багато подарунків, тому буде такий насичений розклад сьогодні. 2, 3, 4. Так, подаруночки вам від вищих сил. На Новий рік, Різдво, до речі, скоро вже буде католицьке Різдво, 25 числа. Зараз подивимося подаруночки від вищих сил. Так. На який подарунок ти заслуговуєш? На який подарунок ти можеш розраховувати? 1, 2. Ти можеш обрати собі подарунок на кожне свято саме цих новорічних свят. 3 і 4. Можеш замовити просто свято. Можеш щось одне обрати, звичайно. Ти тут вирішуй вже. Оп. Так, ну що, є? Поїхали тоді. Подаруночок. Так. Давайте дивитися більш детально. Який подаруночок ти отримаєш? Який подаруночок ти отримаєш? Так, ну що, я бачу, тут начебто ти звільняєшся від чогось. Ти сама себе знаходиш. Сама знаходиш до себе дорогу, до своєї душі, до свого серця. Ти від чого звільнилася? Від чого звільнюєшся? Ну, можемо подивитися, але просто показую вже вільну людину, яка спокійна за своє майбутнє, вільну жінку, від чогось звільнюєшся. Подаруночок. Була якась така подвійна ситуація, ага, ось воно, в якій ти буквально застрягла. Але зараз вищі сили говорять, що ти заслуговуєш на щастя, на повноцінне щастя жіноче, і ти отримуєш пару. Це була якраз ця нехороша ситуація пов'язана з вже відводять, бачиш, тебе буквально відвертають увагу навіть від тієї ситуації, говорять, що все рівно все буде добре, тому що говоримо про подарунки, в минуле намагаємося не дивитися. Якщо і дивимося, то тільки з вдячністю, що ми навчилися чомусь і так далі. Тому що начебто перероджуються як ти сама, так і перероджуються стосунки у сім'ї з дітьми. Звільнення йде. Так, далі. О, тут хтось займеться собою настільки, що порине в якійсь галузі науки, або хтось займеться вивченням магії, дівчата. Хтось щось почне робити. Тут може бути все. Все, що завгодно. Тут якісь чоловічі енергетики грають. Тобто тут якісь чоловіча, стереотипно, напевно, можна так назвати, чоловіча діяльність, чоловіча якісь знання. Ти будеш здобувати для себе, звільнившись, будеш рости вже в тому напрямку. Так, 7-5. Ага. Тут тобі говорять, що ти вже за той період, який віджила, так? Тут саме складний той період, ти начебто як заплатила вже там, за що мала заплатити, і зараз переходиш у виконання бажань. Ну що ж, супер. Давай ще подивимося, на які подарунки можна розраховувати тобі. Так, бачу, знову п'ятірку показують. Тут теж карти вирішили буквально продублювати ту ситуацію, але ти заспокоїлася. Тобто ти навіть вже, якщо розум, то розум вже забув. Десь там в глибині щось там тліє, буквально якась, можливо, це навіть ти не ображаєшся, це навіть не образа, це щось таке, що вже
доходить до того, що сам розум навіть виганяє з голови ці думки про якусь буквально поразку, зраду. Ти заспокоїлася. Це заспокоєння, по-перше, то тебе посилюється це заспокоєння і вириваєшся вперед. Вириваєшся вперед. Тут показують, що твій цей спокій в душі, він дозволить тобі вистояти в будь-яких ситуаціях. Ти тепер знаєш набагато більше, ніж знала, наприклад, місяць, 2, рік тому. Це, в принципі, істина, так. Але тут ти не зробиш тієї помилки, яку, можливо, робила декілька разів. В тебе там закарбувалося в пам'яті, що так, я більше не зроблю. Це як просто до гарячого, коли ми доторкаємося, так, то другий раз ми знаємо, що буде боляче. Угу. Ти будеш відбивати атаки. Добре. Що там було? Це щось стосувалося саме відносин з чоловіками. І також в житті були якісь ситуації, які викликали проблеми. Так, король кубків. Добре, і сам подарунок. Так, знання. Ти будеш здобувати знання. Знання, які ти можеш застосовувати у магічних силах. І тут знову показують якісь знання, які ти як жінка можеш застосовувати в чоловічій сфері. Це можливо, я бачу тут 2 таких пояснення. Це як або чоловіча якась діяльність, типу, стереотипно, наприклад. Хоча зараз вже, напевно, немає такого розділу, чоловіча діяльність, жіноча діяльність, але щось є таке, що стосується, що краще виходить у чоловіків. Ти чомусь туди можеш. А також вплив на чоловіків іде. Чисто жіночий такий вплив на чоловіків. Як навчилася цьому, пропрацьовуєш це в собі. І ти знаходиш пару. Тут теж буквально і говорять. Тут 2 кубків, тут 2 кубків. Воно дублює просто. Тут знаходиш пару. Тобто тут не те, що тут хочу сказати, сама ти точно не залишишся. І тут ще подивимося. Як завжди в нас на вулиці прям щось виє. Так. Ух ти, сонечко виходить, подаруночки. Сонечко ховалося за цими хмаринками, і тому дуже важко якось так було без цього сонечка жити. Але ти знаєш, що ці хмаринки, вони відійшли, так, сонце виходить нарешті, і воно говорить про те, що в тебе по всім фронтам будуть йти певні поліпшення. Особливе тобі таке попередження йде на робочу сферу. Можливо, це на сферу діяльність, хобі, все, що тобі приносить гроші. Якщо від чоловіка гроші, то теж саме може бути. Тобто тут постійний якийсь йде дохід. Там, будь ласка, можуть бути певні неправильні твої дії, які можуть призвести тебе до самобичування навіть. Тут обережніше. В даній ситуації, так, особливо коли маєш справу, наприклад, з заробітком грошей, з прийманням грошей в свою сферу, будь завжди уважна, тому що якщо, тут саме таке речення йде, якщо ти будеш як дитина не сприймати, тобто нерозумна, я не буду казати прям як дитина, іноді діти мудріші за багатьох дорослих, як нерозумне сприймати оце прилив грошей і не мати фінансової грамотності, тут саме можуть говорити про те, що ця вдача, вона потроху може відійти. Але, дивись, в твоє життя входить нове. Іноді, якщо ти будеш спиратися на оці
підказки, так, тут в твоє життя вривається людина, яка тобі дозволить саме так відчувати себе, саме як дитина. Це просто вдача якась. Тут і можуть говорити про... це начебто людина, тобто чоловік якийсь не з твого суспільства. Тут теж про створення пари говорять. Не з твого суспільства, не з твоєї країни, не з твого міста, можливо, так. Ось так. Дівчатка, дорогенькі. Так, дякую за цей варіант. Дякую за цей варіант. Давайте дивитися далі. Давайте, так. Можеш перекрутити, якщо ти очікування, так? Я розумію. Так, я вже начебто підготувалася. Так. Тут є, тут було і тут було. Так, дивимося. І ще варіант. Що там підготували нам за подарунок? Вау. Так, тут ти здобуваєш силу в розкритті якоїсь інформації. Якась інформація до тебе приходить. Хтось приносить цю інформацію. Так, це як подаруночок такий. Тому я кажу, 4 подарунки можна подивитися і всі подарунки мати при собі. Так, саме якась тайна відкривається тобі, як... Так, а може про жінку якусь. Про тебе, напевно. Наскільки ти сильна, так? Тут спали якісь в тебе таланти, якісь ресурси. Ти думала, що немає ресурсів, так, але ці ресурси, вони просто були складені в певних місцях. Коли ти зрозуміла, що ти ресурсна жінка, і маючи ці всі інструменти для того, щоб робити своє життя, ти начебто прокидаєшся. Так, тут я ще маю таку картинку, дівчатка. Твоя сила прокидається, ти щось дізнаєшся про жінку, яка на тебе магічила. Супер, дівчатка, це що за краса. Але в цьому ти розкриваєшся. Тобто це як... Це як дві душі до того, як потрапити на землю, домовилися. Тут саме так. Про це. Так. Ти бачила якось світ так, як ти бачила, тобто, але він не такий був, не такий. Він наче мав інше забарвлення. Ти відкриваєш очі, а там ти тільки зовсім інша. Дивись. Просто дві однакові. Ти начебто руки в тебе розв'язуються. Ти звільняєшся від якоїсь магії, від якогось впливу. Можливо, там... Якщо тут не магія, то тоді, тут конкретно треба дивитися, так, то тоді якийсь буквально маніакальний вплив жінки, яка мала на тебе право якесь, вона так вважала, жінка йде. Але ти виходиш з цього, звільняєшся, в тебе розв'язуються руки. І тобі дають певний... Двері відкидаються, так, в які ти можеш вийти, там, де ти будеш вільною. Ключик дають. Так. Такий подарунок. Тобто ти силу отримуєш свою. Ти чекала на це. Прикольно. Ага. Ну дивись, чому саме така ситуація виникла? Не будемо роздивлятися і карати цю жінку самі. Там, якщо сили вирішать, спеціальні сили вирішать її покарати, то, звичайно, це вже їхні справи. Але з нашого боку, дівчата, ти начебто як
була захищена в цьому випадку також. Тобто в своїх рамках, коли ти не могла вийти, ти була все-таки як і зупинена від небажаних дій. Так, ти і далі, тут іще така, ти як визрівала, саме визрівала. В тебе визрівали таланти, в тебе визрівав твій дар. Ти мала дар, який потрібен тобі був для життя надалі. Так, і ця жінка, вона саме повпливала, навіть негативно впливаючи, так, вона дала змогу тобі розвинути його. Я бачу, що там їй буде не дуже солодко. Вона якось покарання таке. Думки про смерть і самітність. Так. Вищі сили більше не допустять того, щоб вона якось керувала твоїм життям. Тобто там всі ці атаки будуть нівельовані. Ось. Так. Тут її заспокоює навіть сам 15-й. Блін, ну тут добре. Давайте тоді спитаємо, що це за жінка була, тому що так, ми дивимося про подарунок. Що це за жінка? Хто вона тобі? Хто вона тобі? Хто ця жінка тобі? Тобі кажуть, тобі кажуть, що ти завжди при собі мала якогось тварину, яка тебе захищала. Можливо, з тобою були тварини завжди, або ти мала якийсь вплив на, якщо в домі ніколи не було, коли ти малою була, тому що тут наче дівчинка вискакує там з гнізда і говорить, я вільна, летить, і в неї фамільяри поруч, які захищають її, або просто беруть негатив на себе, відволікають якусь негативну атаку на себе, а ти, поки ти можеш бігти вільно, ось так. І ти начебто говориш, я сама знаю, куди йти, і свій шлях знаю. Так, тобто це сюжет показали тобі з твого життя. Можливо, це ти по цьому дізнаєшся, хто ця людина. Це твій хрест був. Я так бачу, що ця людина з тобою була досить довго. Ти як студент навчалася чомусь в житті, багато чому. Це доля так підлаштувала. Там повинна ця була, контакт був з цією людиною, це жінка. Але вона наче пересічна в твоєму житті. Пересічна. Здається, що начебто вона могла зустрітися, могла не зустрітися. Ні, доля каже, що це підлаштована зустріч. А здається, що пересічна. Це якось так дивно. Схоже, начебто, що ви з дитинства знали один одного, а тут говорять, що пересічна. Але вплив на тебе мала дуже довгий. Дуже довго. Так, давайте подивимося. І ще. Вона начебто твого віку. Твого віку, навіть молодша може бути. Трішечки. Дівчата, тут так кажуть. Але тебе захищали завжди, і сили набагато сильніші, ніж ті, які на землі, так? І також фамільяри, які були тобі дані.
буквально на протязі всього життя. Можливо, ти, якщо не мала якихось тваринок, які тебе захищали на протязі там, можливо, дитинство, можливо, навіть далі, набагато далі, це підлітковий вік, і аж до самих цих пір, зрештою, ця жінка начебто час від часу намагалася на тебе впливати. Але такий подарунок на неї якось так впливають значні такі сили, що вона зупиниться. Все, їй не дадуть більше розвивати себе в цьому напрямку. Це дійсно як подарунок. Ти звільняєшся і час твій починає вже працювати на тебе. Ти живеш своїм життям і отримуєш свою силу. Тепер ти зможеш зробити все. Так, дівчата, подарунок собі, подарунок, класний подарунок. Неочікувано, але прикольно. Так, подивися ще, можливо, якщо хочеш, подаруночки собі. Ти отримаєш свою силу, особливо, коли дізнаєшся про це, вирвешся буквально. Тут, до речі, така інформація йде цікава мені зараз в потоці, що якщо ця магічна сила була присутня в тієї жінки, то від неї забирається ця сила, вона передається тобі, але як людині, яка добра. Тобто вони начебто довіряючи тобі, говорять, що ти не скористаєшся в поганих якихось намірах. Супер, дякую. Третій у нас варіант. Що тут? Ага, тут бачиш, одразу показують минуле. Тобто жінка, яка дивиться, вона, можливо, хотіла перестати бути вже самотньою. Можливо, тут і були якісь стосунки, так, але завжди якесь знаєте, самітнє серце не відчувало цієї радості від стосунків, сімейних стосунків. Тут як дається стосунки. Далі я би хотіла ще пояснити це. Дівчата, хто хотів дитину, тут буде дитина. Ти зможеш саме в цьому віці тобі хотіли це дати, щось таке хотіли дати. Те, без чого ти не могла, без чого ти відчувала себе самотньою. Що б це могло бути? Все, що тебе робило самотньою, ти отримуєш, щоб цієї самотності вже не відчувала ти. Тобто для когось це сімейні стосунки, для когось це сімейні стосунки і покращені, так, і також вагітність. Подаруночок. Ось такі подарунки, дівчата, прикольні. Ти так переживала. Це тебе просто ставило в такі жахливі умови свідомості. І на тебе тоді могли впливати хто кому не лінь. Тобто тут ти втрачала чомусь силу, енергію. Так, це минуле показують. І подаруночок в трансформації, в усвідомленні те, що ти цього щастя не просто можеш бажати, а й отримуєш. Отримуєш щастя. Але кажуть, що все рівно шлях, він не буде легким для тебе. Для тебе чомусь не буде легким. В плані якому? В плані розуміння того, що ти можеш цей шлях мати легкий, але ти не хочеш скидувати непотріб якийсь, непотріб так, для того, щоб йти далі. Тобто ти нагрузила себе буквально по самі не хочу, і цю тварину, яка тебе теж супроводжує. Так. Подарунки.
Так, тут люди могли на тебе впливати. Тут реально мені показують дівчину або, ну, тобто людину, яка мала настільки слабку енергетику, що вже здавалося все, воля кудись дівається твоя, але ти змушена будеш все-таки прийняти те, що ти маєш основу якусь, фундамент, маєш стержень в собі. Цікаво як. Подарунок начебто ти от ось в сім'ї отримуєш. Щось таке, начебто, що для цього потрібно зробити буде. Прийняти просто свою унікальність, прийняти те, що ти сильна. Так, так, це як шанс. Тобто подарунок буде лежати, але ти начебто його можеш не помітити під ялинкою, так, не взяти, сказати, це не моє, ось, це не моє. Тобі протягують його вже, декілька разів протягували. Ти говориш, що я недостойна цього. А якщо ти під ялинкою не забереш цей подарунок, його забере хтось інший. Це сім'я, тобі дають якесь таке щастя, наповнення. Чому ти боїшся взяти цей подарунок? Хтось налякав тебе? Що ти недостойна цього подарунку? Хтось налякав тебе, якась жінка, колись. Але знай, що це неправда. Правда на твоєму боці. Ти дочекалася. Забирай. Для когось, для багатьох дівчат, це кохання, сім'я, дитина. Просто справжнє щастя, таке жіноче. Дивись, знову, вже втретє видається ця карта. Тут, в двох колодах і різними тобі вже шляхами показують, що це саме щастя в сім'ї. Чомусь ти думаєш, що це недостойно цього. Ну, тут для таких, дівчатка, якщо ти знаєш, що я достойна, все в сім'ї добре, ну, можливо, це якось комусь потрібно іншому послухати. Може, подруга твоя. Чоловік поруч, який тебе захищає морально, сам стабільний, і цю стабільність приносить і в твоє життя. А він дає тобі опору, основу, своє плече. В нього є теж захисники. А тебе чогось тягне на щось таке інше. Не там, де опора, спокій, комфорт, те, що душа просить, а щось таке, що тебе чомусь тягне на... Не хочу образити, дівчатка, дорогенькі, тому що тут саме якась така кармічна установка стоїть, що недостойно таких класних, недостойно такого класного життя, недостойно хороших, ресурсних чоловіків, а чомусь достойно тих, які завжди в підвішеному стані. Це може бути що завгодно, це може бути залежність якась, так, це може бути залежність від чоловіка, це може бути залежність саме від якихось речовин самого чоловіка. Це може бути, коли чоловік маніпулює і оці завищі такі ситуації робить, гойдалки різні. Це тебе приваблює, ну то тоді, якщо... Ну тут перевірка тебе йде, краще забери подарунок, який тобі йде. Давай подивлюся, як його впізнати. Він тобі вже летить, цей подарунок, просто під ялинку впаде і забери, протягни руки. Як тобі впізнати цей подаруночок? Що то твій? Ти бачиш, що за цей подаруночок начебто хочуть іще хтось забрати. Просто будь спокійно, що це твоє. Прийди і візьми. Ти будеш відчувати себе спокійною, насиченою такою, жіночою. І ти будеш знати, що в твоєму житті буде постійне свято. Ось так. Ось такі відчуття будуть і захист. Ти будеш коханою жінкою. Ось так, дівчаточка. Тут навіть вирішили трішки пропрацювати, так? Ну, але це
тільки тому, кому це потрібно. Тобто це не стосується тих, хто зараз чує так цю інформацію і говорить, ні, то точно не моє. Так, тут саме ця колода поговорила з тобою майже повністю, тільки вона. Так. Давай тут ще гляну. Подаруночки. Угу. Кажуть, буде вибір. Все-таки тебе поставлять перед вибором. Якого ж ти хочеш? Ти забереш цей подарунок чи ні? Чи не забереш? Бачиш? Саме сумніви в тому, що ти здатна на таке щастя, що такого щастя ти заслуговуєш, можуть привести до того, що тут іще раз доведеться. Не хочу таке говорити, давай так краще. Забирай цей подарунок і все. Забирай. Нафіг ці сумніви. Тобі дають пару, трансформацію. Тут саме вищі сили дивляться, наскільки ти трансформувалася і перейшла на інший етап. Буде якесь повідомлення в цьому. Якось ти дізнаєшся про це. Здалеку. До речі, хтось здалеку до тебе і йде. Ось так, дівчатка. Так, далі. Так, зайшла карта одна сюди, в колоду не будемо вже діставати, значить так потрібно. Тут подаруночки, 4-й варіант. Ой, щось спішить до тебе. Просто кругосвітня якась подорож в людини. Тут чоловік начебто. Давайте подивимося, що буде дано тобі, які подаруночок. Тут може кругосвітня подорож буде. Кохання, ти сама себе. Так, тут кохання жіноче, тут взагалі розвиток сексуальної тебе ще в бік відчуття себе як справжньої жінки. Саме тут ти зможеш творити, звідси з відчуття, коли ти потрібна, кохана, сексуальна, ти можеш творити. Саме сексуальність твоя являється рушієм твого таланту. Ух ти, пара складається, яка красива. Угу. Так, тут саме секс, чоловік. Ага, дивись, якісь спокуси можуть завести. Можуть завести. Це що нам таке кажуть? Пояснюйте. Так, подарунок. Подарунок – це стосунки з чоловіком. Це для когось це навіть подорож по світу, або реально хтось приїжджає до тебе з іншої країни. Це стосунки. Угу. Тут просто якась змія, вона начебто... Ага, хоче забрати твого чоловіка. Але чому нам кажуть це в подарунках? Щоб ти знала, тут якась нехороша все-таки енергетика від цієї карти йде. Я ще чекала, щоб нам сказали точно, і тут показують все-таки конкуренцію за чоловіка. Якщо ти будеш сприймати все, що відбувається, правильно, будеш чиста серцем і душею, але в енергії своїй, тут, звичайно, чоловік навіть не подивиться ні на кого, крім тебе. Тут правосуддя виходить на перший план, і саме про це і говорять, що якщо ситуація заходить, це може вже, до речі, починатися, тому що тут колісниця, це дуже швидкі події, це прям до того, як ялинка, до того, як ми почали дивитися, щось почалося, якийсь такий швидкий розвиток подій. Але тут по правосуддю буде правда на боці тієї жінки, так, яка себе веде чисто серцем і душею, не кривить.
Зовсім нове життя починається в когось. Вау. Нове життя. Тут в когось переїзд в інші краї. І переїзд не сама, а з чоловіком. Так, ти будеш начебто вивчати якусь іншу мову. Або просто пізнавати інших людей, інші культури, щось таке цікаве йде. То твоя присутність повинна бути на рівні такій, тобто висока енергетика тут. Але все-таки є якась тут жінка, яка тут дуже хоче скористатися. Тобто подарунок іде. Подарунок іде. І говорять, просто збережи, будь ласка, цей подарунок. Тобто він дається тобі буквально прямо в руки. Так, давайте поради подивимось. Ні, давайте ще на цих картах подивимося саме на подарунок, про який говорилося. Ой, так цікаво. Навіть коли ти не будеш знати, що робити, тобі начебто вказують дорогу. Тобто просто направляють, ставлять перед вибором і просто направляють. Тут є певна така доля шансу, так, начебто отримала через деякий час, там хтось захоче забрати цей подарунок. Але тут така жінка мене дивиться, яка не віддасть. Не віддасть. Просто попереджаю, що хтось там на нього, просто, можливо, там, не знаю, ціну зараз набиває цьому чоловіку. Хоча я би так сказала, що ніколи не треба саме приділяти багато значення більш нікому, крім своєму життю. Розумієш? Тобто не ставити когось першим в списку. Ти сама, ти перша. Так, дівчатка, я все рівно бачу, що розвиток подій буде досить цікавим. Тут багато чого говорять, і більш про переїзд, про якесь нове життя, про зовсім нові якісь пригоди в твоєму житті. І це пов'язано з чоловіком, тут пара виходить. Цікаво. Так, тут якісь далекі відстані. До речі, все, що відбувається тут, і цей подарунок, який ти отримуєш під ялинку, або раніше, так, тут заділ іде на майбутнє. Тобто, якщо навіть ти захочеш там, наприклад, розійтися або ще щось, все буває, там проходять роки і так далі, то все рівно щось таке тут, в цьому подарунку таке класне, що тебе поєднує з майбутнім. Дуже сильно поєднує з твоїм прекрасним майбутнім. Навіть не в цьому році, а набагато далі. Ось так. Ось така в нас картинка. Я буду ще дивитися на подарунки, мені це подобається. А сьогодні так. Дякую вам, мої дорогенькі, за всю цю енергетику, яка була тут. Я вже не буду зараз складати карти, бо тут в нас 3 колоди, вони всі розібрані. Але дуже буду дякувати за лайки ваші, за коментарі, за фінансову підтримку. Дуже вам вдячна. І нехай все, що ви вкладаєте сюди, вам вертається від Всесвіту набагато більше, ніж ти вкладаєш. Дякую. До нових зустрічей. Па-па.